Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал капелан УВР Борис Золодюк Павло Дністер у 638-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий ми знімаємо в понеділок 25 листопада 2019 року. Як завжди, наша щира молитва є найбільша за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих з них, що ранені, що полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних людей, несправедливо ув'язнених, за рідних і близьких наших патріотів, за тих, що помагають нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. І особлива молитва за покращення погоди не тільки в Україні, а у світі, тому що Бог допускає свої покарання, щоб люди розуміли, що зближається той час, коли нечиста сила ще більше нападе на нас. І сьогодні особливе свято великого священномученика Христового Йосафата. Нагадаю вам, що він народився в 1580 році і загинув в 1623 році як священник, єпископ Полоцький, вірний Української греко-католицької церкви. Причому вже в час, коли його вбили, коли його ховали, були особливі чуда, і мощі його нетлінні, і є, власне, у Римі, і він перший визнаний святим із священників всіх, які були в Україні до нього. Різних конфесій, це дуже символічно, що саме визнаний святим Римо-католицькою церквою наш священник Владика, єпископ Йосафат, який говорив за унію, за єдність людей Божих проти зла. І нагадаю вам, що власне День священного мученика Йосафата для вірних Української греко-католицької церкви є особливо дорогий, світлий, радісний, бо, власне, це свято великого апостола і мученика за святу віру і єдність церков усіх у світі, саме навколо Риму, Ватикану. Ну і так, по Божому плану є, що найбільш їдальну таку місію роблять саме уніати, греко-католики, які є на межі, як ви знаєте, Західної і Східної церков. І, власне, святий Йосафат, фото якого, ікона свята, буде заставкою цього відео, він має воскреснути в новім вічно молодім тілі серед 20 тисяч найкращих священників України. Нагадаю вам, що має зійти 200 чудохрамів, і з яких воскресне по 100 священників, і в кожному чудохрамі буде один єпископ, значить, який буде очолювати ту сотню священників. Так ось, власне, один із чудохрамів має зійти саме там, де Володимир Волинський, і це, до речі, є у нас у фільмі про місця сходження 200 чудохрамів, погуліть, подивіться. І саме там, на своїй батьківщині, Володимиру Волинському, він буде головний єпископ і головний той, який на тій території України, яка найближча є з одного боку до Польщі, з іншого боку до Білорусі, буде казати своє велике слово. Молодий, красивий, гарний єпископ має він вернутися в новому безсмертному тілі, як всі святі, що воскреснуть, не будуть виглядати віком до 30 років. Нагадаю вам, дорогі мої,
брати і сестри во Христі, і не буде можливим їх убити, бо Бог не буде допускати до них смерть, тільки допустить смерть до двох великих святих пророків. Це Магомета мусульманського, який вернеться щодо храму, що має зійти на храмову гору у Єрусалимі, де він на білім коні Божім вознісся, був на сонце Боже, і сказав своїм братам, мусульманам, молитися, що він саме на то місце повернеться. І вони то вірять, і вони через віки відстояли то місце, нікому не давали там збудувати, особливо зараз оті юдеї біснуваті, хочуть той храм зірвати, і вже не раз хотіли то зробити, але Бог не дає, ні Божа мати то зробити. Ну і з того щодо храму воскресне славний Ілля, пророк. Я вам розповідав про те, що найбільше мусульман буде навертати до Христа Бога саме Магомет, магометян, так? А юдею буде навертати саме пророк Ілля. Це буде тривати, можливо, тиждень-два, можливо, три, можливо, це буде місяць-два, три тривати, але в один час Бог дозволить їх убити. І їхні тіла, як написано в главі 11, будуть лежати на площі у тому Єрусалимі старому. І на третій день вони воскреснуть і піднімуться веселкою в небо, і та веселка буде єднати старий Єрусалим, тобто Ізраїль, і новий Єрусалим, тобто Галичину, Україну. І та веселка стане власне над Новим Єрусалимом, що зійде між моїм рідним селом Завізя і селом Степана Бандерою, або між містом Франківськом і Калушем містом, яке буде зватись той час Бандерівськом. І вже тоді, власне, буде той час Божого суду, що час пропаганди слова завершиться, буде час, можливо, Божих покарань почнеться з того часу, коли вони будуть проповідувати, а можливо, вже з того часу, власне, сім час гніву, коли Бог їх верне сюди, до Нового Єрусалиму, і вже тоді буде Божий суд, в часі якого всі люди отримують три долі. Значить, одна доля це вони можуть бути Богом спасенні і зразу залишені на цій землі як праведні і святі. Друга доля, що вони можуть бути прокляті і підуть з Антихристом Путіном і Москвою в пекло. Гуліть про це, Москва провалиться. Хоч пророцтва про це були, що це мало статися ще літом до 2017 року, ну, була одна вістка до сторіччя тої безбожницької комуно-сатанинської революції 1917 року, а друга вістка була після сторіччя, значить, до року. Ну, поки що Бог то не допустив, але думаємо, може до Нового року, власне, 2020-го, може таке бути. Поживемо, побачимо, але знаємо, що страшна Божа покара має бути на московитах за все те зле, що вони робили і зараз роблять і ще учинять проти людей Божих. Ну і власне, третя доля буде людей та, що власне Бог скаже їм, що вони покаялися, але що Бог їх прийме в царство своє після того, як вони очищаться від зла і стануть праведні, пройшовши певні страсті чистилища. Через різні планети сонячної системи, я казав, чим далі від сонця планета, тим важча ступінь чистилища, і поступово душа наближається від планети до планети, все ближче до сонця. І вже на Меркурії є душі ті, які мають менше 10 років бути в чистилищі і входять в сонце Боже. Власне, нагадую вам теж, і що це кожного 25-го числа Матір Божа Свята благословляє казати, тому що перше її передання було в Міждугор'ї, де вона являється
в колишній Югославії, тоді ще 80-ті роки. І це було саме восени, 25 жовтня, і за це замовчується. І, власне, Мати Божа сказала, що вона своїми з'явами буде наближатись до України, що найбільше треба молитись за Україну, за Галичину, і що там, в Галичині, буде срібний палац її, і там буде найбільша битва людей добра і зла в той час, коли захочуть, власне, путінські рашофашисти з китайцями нас полонити, висадять десант. І, власне, про це уже вісті є в інтернеті все більше, що путінські десантники заполонили сіру зону на Донбасі. Появилися тривожні дані за десантні літаки і за те, що вони є не тільки там, а є і в Молдові, значить, і в Криму, і в Білорусі, і, власне, по кордону України між Білорусією аж туди до Донеччини. І я говорив, що були пророчі сни, що ймовірніше всього з п'ятниці на суботу може бути висаджений десант не тільки на Київ, а на всі обласні центри України і на великі міста. Власне, і я казав, що у нас в Франківську збройної сили немає, яка би тому протидіяла. І тому в той час заклик є наш, власне, зібратися людям побожним на меморіальному сквері біля Страсного Христа і говорити, що там Матір Божа сказала, що Духом Святим туди совість приведе тих людей, які мали про це пророчі сни, і мали пророчі сни про те, як після того сатанинського десанту буде Божий десант. Буде воскресіння героїв не з гробів, а щодо сонцехрамів. І як буде Боже благословення, що я туди маю прийти, до того Страсного Христа, сказати своє слово в ім'я 10 Божих заповідей до 10 хвилин помолитися. І там щодня мають молитися тисячі людей. Власне, з 7-ї години ранку до 17-ї дня в ім'я 10 Божих заповідей, щоб до 10 днів було воскресіння наших героїв-козаків щодо храмів і щоб Україну нашу неньку навіки вічні за Божим благословенням очолив славний наш гетьман і король Тарас Шевченко, прем'єр-міністр був Степан Бандера навіки, і щоб була влада козаків, і щоб до 3 днів Україна перемогла тих, власне, злих, лукавих створінь, які будуть все більше біду робити в Україні, і їхніх посіпак, на яких вони будуть опиратися. І віримо, що так буде, дорогі люди, що до цієї дати залишилося менше місяця. Дати мається на увазі звільнення України від зла. Тому що були певні Божі передання, що це мало би бути край до 19 грудня, до свята Миколая. І нагадаю вам також те, що ви дивилися мою сторінку на Фейсбуці Бориса Голдюка і сторінки моїх заступників Петра Опришка, Захара Гвістя про ті новини, які ми даємо для України. Прицікав від Бога, від Божої Матері, гуліть, Борис Голодюк, понад 50 років, бачить і чує Бога і Божу Матір. Статтю моїх заступників, офіцерів, капеланів УГВЕР, яка вже понад 4 роки є в інтернеті, щоб люди йшли за покликом Божим і вірили, що Господь Бог допоможе Україні нашій і тим людям, які все більш Божі будуть. Якщо ж люди не вірять в Христа, не роблять те, що передає Бог, Божа Мати Свята, на жаль, попри тих людей, інші люди і віруючі страждати будуть. Але віримо, що, власне, по милосердю Божому, власне, поміч Україні буде після того рашодесанту впродовж край до 21 дня, про що не раз вам говорив я. Ну і зачитаю вам такі слова Андрея Шептицького. Поступати все за велінням совісті – це обов'язок, до якого ми всі мусимо признаватись, який
який мусимо сповняти завжди. Амінь.